Да, я вже бачу, тут дуже багато людей. Проходьте сюди. Доброго дня, шановні друзі. Я у вівторок виступаючи говорив про те, що в нас є величезні проблеми в країні, і ці величезні проблеми через реформу децентралізації. Я говорив, що реформа децентралізації без контролю за місцевою владою з боку держави приводить до того, що ми на місцевому рівні будуємо феодальні наділи. І я говорив про те, що одним з таких феодальних наділів є дуже красиве, дуже цікаве, тепле містечко на березі Чорного моря Затока. Я говорив про те, що в Затоці безконтрольна влада, користуючись повноваженнями децентралізації, присвоює, роздає, роздерибанює всю територію морського узбережжя. Про це більш детально будуть говорити представники громадськості, які приїхали з Затоки, які розкажуть про те, що відбувається сьогодні там і хто стоїть за дерибаном земель у Затоці. Добрий день. Мы очень благодарны депутату Верховного Совета Чумаку Виктору Васильевичу, что он обратил внимание на вопиющие нарушения закона Украины со стороны местных органов власти, а также предоставил возможность нам выступить. Но за последние годы городские и местные власти больше 50% с криминальным прошлым. Так это получилось и в поселковом совете Затоки. Городской, поселковый голова и секретарь, они имеют за собой криминальное прошлое и находятся под следствием. Я хочу сказать, что вокруг себя создал АПГ при поддержке высших чинов, находящиеся в УВД, прокуратуре, СБУ, администрации президента, кабинета министров и некоторые депутаты Верховного Совета, которые представляют нашу Одесскую область, они решили полностью подеребанить те полосы пляжей, которые находятся от Затоки Солнечной до Карелина-Багаза. Я хочу сказать, что цена незаконного дерибана пляжей полосы 54 гектара длиной 13 километров до Карелина-Багаза, в которых местах ширина полосы этого песка до 20 метров. Но самое главное, что идет дерибан именно диких пляжей, озеров, где находятся птицы, зверьки, лисицы бегают. И сейчас уже тайком они провели сессию и раздерибанили это, и уже начинают засыпать эти озера. Я хочу обратить внимание депутата Верховного Совета и уважаемого Виктора Васильевича в том, чтобы он обратился в высшие органы власти для защиты наших пляжей. Добрый день. Я представитель общественной организации «Успешная Затока» Василий Алимкин. Значит, я считаю так, что даже сейчас в масштабах страны, в условиях непростой ситуации, криминогенной, ситуация в Затоке, она вопиющая, очень интересная. Уровень коррупции сейчас в Затоке превышает все мыслимые пределы. УПГ в составе людей, которые сейчас находятся под следствием, это и поселковый голова Звягинцев, и секретарь Боки. Эти люди в течение вот этого последнего года превысили все пределы и беспрецедентными вещами занимаются. В первую очередь это разработка нового детального плана территории, который предусматривает передачу из собственности громады в частные руки более 50 гектаров земли, которую ранее никто из земельщиков никто не имел возможности трогать. То есть это озера, территории пустынных пляжей и лимана, и моря. Эта территория будет выведена из собственности громады. К большому сожалению, помогают им очень многие чиновники. Мы обращаемся к представителям власти, тем народным депутатам, которые помогают нам, которые желают, чтобы в Украине сохранился крупнейший жемчужина курорт Затока, чтобы он сохранился в первозданном виде, чтобы люди могли приезжать. Мы просим вас, помогите, пожалуйста, остановите этот беспредел, беззаконный дерибан земли. Иначе приезжать отдыхающим будет больше некуда. Присяжник Юлія Миколаївна. Успішна Затока. Я мешкаю у Затоці, мої діти ходять до пляжу, до школи і так далі. На сьогодні те, що вже було сказано, я хочу додати. Ми не знаємо, що робити, тому що нами на протязі півріку були відправлені клопотання, заяви до всіх органів прокуратури, суду, поліції, але жодної дії
не було. Нам було звернено 25 жовтня, ми подали позивну заяву щодо зупинення рішення по детальним планам, які вже тільки озвучив, тільки що Василь озвучив, щодо пляжів, роздачі цих пляжів. Суд вирішив та ухвалив зупинити дію рішення роздачі цих пляжів та заборонити Затоківської селищної ради робити будь-які дії щодо цих земельних ділянок. Але завтра, 9 жовтня 2018 року, в Затоківській селищної раді відбудеться сесія. Ми більш чим уверені, що завтра будуть роздаватися ці пляжі, які вже оплачені. Я так кажу, тому що я розумію, це нарізка була на замовлення. Дуже просимо вас допомогти нам втрутитись в цю проблему та вирішити її, бо громада нічого не може подіяти. Будь ласка, сохраніть наші пляжі нашим дітям та нам. Дякую. Я хочу ще раз звернутися до генерального прокурора, поки ще Луценка, з метою втрутитись в ситуацію, яка склалася в Затокі, більш того, проконтролювати, щоб було виконано рішення суду і жодних дій щодо детального плану територій Затокінська селищна рада не приймала. Я звертаюся до голови обласної державної адміністрації Одеської області. Це ваша ділянка відповідальності. Ви безпосередньо несете відповідальність за контроль, за законністю рішень місцевих органів, органів місцевого самоврядування. І це ви теж туди повинні надіслати людину, яка повинна з цим щось зробити. Ну і без сумніву, це підлеглі все президента України Порошенка, це підлеглі прем'єр-міністра Гройсмана, тому безпосередня політична вина ляже на вас. Дякую.